цьому випуску Верховен знайшов ще дві помилки судді у бою проти Усика. Усик виступив із гучною заявою після зустрічі з Трампом. Тайсон Ф'юрі оголосив про бій проти Кабаєла замість Усика, заявивши, що українець вже старий для боїв. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Оголошено ще одну помилку судді у скандальному бою Усик-Верховен. Нідерландський кікбоксер Ріко Верховен поділився новими деталями про роботу рефері в бою проти чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. В інтерв'ю він розповів, що під час поєдинку звернув увагу на дії рефері Марка Лайсона, які здалися йому незвичними. Мені це здалося дуже дивним. Він відправив Усика в кут після нокдауну, подивився на мене і почав відлік не з одного, а з 4. Я маю отримувати повний рахунок, чому він одразу почав з 4. І ще, суперник зазвичай має залишатися в своєму куті, але Усик стояв у центрі рингу і був готовий одразу знову атакувати. Це несправедливо, сказав Верховен. Окрім того, Верховен вкотре згадав те, як рефері зупинив бій проти Усика. Я був дуже розчарований, тому що дуже цього хотів, і можливість вийти в той 12-й раунд у мене вкрали. Це ж зробили і з Усиком, адже він міг потенційно нокаутувати мене в останньому раунді. Тож це була втрата для всіх. Я все ще боровся, я не був серйозно вражений тоді, заявив Верховен. Як ми бачимо, з кожним тижнем Ріко все більше і більше з'являється у пресі і виправдовує свою поразку. Усик виступив із заявою після зустрічі з Трампом у Білому домі. Легендарний український боксер Олександр Усик поділився емоціями після зустрічі з президентом Америки Дональдом Трампом у Білому домі. Зустріч з президентом Сполучених Штатів у Білому домі. Дякую за запрошення, гостинність та теплий прийом. Спорт справді об'єднує людей, зміцнює повагу та поєднує культури. Я щиро ціную можливість зустрітися та поспілкуватися особисто, написав Усик. У Америці Олександр Усик відвідав бій Ілії Топурії та Джастіна Гейджі, де зірковий грузин несподівано зазнав першої поразки у кар'єрі. Стало відомо, чи відбудеться реванш між Уайлдером та Чісорою. Британський боксер суперважкого дивізіону Дерек Чісора для Fight Hub TV розповів, що може провести реванш із колишнім чемпіоном світу американцем Деонтеєм Уайлдером. Думаю, реванш відбудеться. Щойно Туркі сказав, що хоче організувати цей бій. Більше того, він планує зробити справді грандіозне шоу. А я відповів йому: знаєш що, думаю, мені вже давно настав час отримати свою частку цих саудівських грошей. Можу сказати лише одне – це буде неймовірний бій, просто фантастичний поєдинок. Зараз я ніби на пенсії, але мене постійно кличуть повернутися на ринг. Завершити кар'єру непросто, ми не замислюємося про це, поки цей момент не настає. А потім ти йдеш на пенсію, повертаєшся додому. Чорт, це непросто. Скоро і я завершу кар'єру, але поки не знаю, коли саме, заявив Чісора. Тайсон Ф'юрі виступив із заявою про можливий бій проти Мозеса Ітауми, а також згадав українця Усика. Цитуємо Тайсона: «Покажіть мені гроші, і я буду битися з ким завгодно. Але якщо немає великих грошей, то який сенс? У Ітауми немає пояса, у нього нічого немає. Для чого це потрібно? Мені не потрібно битися з дітьми. Слухай, Мозес – це хороший хлопець, чудовий боксер, але якщо це не буде бій за великі гроші, то навіщо мені битися з ним? Що стосується Усика, то я розумію, чому він не хоче битися з Ітаумою. Він боїться йому програти. Знову ж таки, Усику скоро виповниться 40 років. Він провів дуже важкий бій і, мабуть, програв кожен раунд кікбоксеру. Тож, знаєте, я не думаю, що він хоче битися з 18-річним хлопцем, чи не так? Жодної вигоди. Усик вже дуже старий та не такий сильний, як раніше. Тож це не має особливого сенсу, сказав Ф'юрі. Чемпіон світу прийняв виклик Ломаченка на грандіозний бій. Чемпіон світу у 3 вагових категоріях та володар титулів WBO і WBA у другій напівлегкій вазі Еммануель Наварете
поділився думками щодо потенційного бою проти колишнього чемпіона світу у 3 дивізіонах Василя Ломаченка. Новини про можливе повернення Ломаченка стали несподіванкою. Водночас WBO вже сигналізує про готовність підтримати організацію такого поєдинку. Василь побудував видатну кар'єру, яка заслуговує на особливе визнання. Якщо цей бій стане реальністю, я без вагань прийму такий виклик. Я із задоволенням вийду в ринг проти Ломаченка. Для такого суперника потрібен спеціальний тренувальний табір і максимальна концентрація. Він шульга, має неймовірний боксерський інтелект і заслужено вважається одним із найкращих бійців свого покоління. Це боксер найвищого рівня, сказав Наварете. Ф'юрі готовий замінити Усика і побитися з Кабаєлом. Колишній лідер хевівейту Тайсон Ф'юрі не виключає, що його наступним суперником стане тимчасовий чемпіон WBC Агіт Кабаєл. Ф'юрі відновив кар'єру заради грошового мегафайту з Ентоні Джошуа. Якщо цей бій не відбудеться, Тайсон обіцяє битися з Кабаєлом. Я знову номер 1 у рейтингу WBC. Якщо кролик Усик відмовиться від бою з Кабаєлом, тоді я з ним поб'юся. Якщо з якоїсь причини бій із Джошуа не відбудеться, тоді я скористаюся шансом стати триразовим чемпіоном світу у бою з Кабаєлом. І ми проведемо цей поєдинок на Вемблі, заявив Ф'юрі. За словами Ф'юрі, все тепер залежить від рішення об'єднаного чемпіона світу Олександра Усика. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.